студії «Україна та освіта». Дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Коронавірус втрачає позиції. Кількість хворих на COVID-19 пішла на спад. Та чи є привід радіти? Мотивація відпочинком. Бельгійські компанії пропонують працівникам додаткові оплачувані відпустки. Чи зростає від цього продуктивність? На млинці до Ужгорода на Закарпатті кулінари змагалися за золоту пательню. Хто переміг? Вакцина проти коронавірусу може з'явитися на ринку вже цього літа. Американська біотехнологічна компанія заявила, що вона вже її створила і починає випробування. А у Китаї стає дедалі менше нових випадків зараження. Така тенденція спостерігається третій день поспіль. Про останні новини з медичного фронту розкаже Світлана Чернецька. З квітами та під спалахи фотоапаратів покидає лікарню сім'я Лі. Ураження коронавірусом їм діагностували понад 2 тижні тому. Лікування подіяло. Сліду COVID-19 немає ані у подружжя, ані у їхнього однорічного сина. У мене взагалі не було жодних симптомів і жодного фізичного дискомфорту. Моя ситуація виявилася відносно легкою. Чоловікові було важче. Він мав гарячку 4 дні поспіль та кашляв. Разом з сім'єю Лі з цієї пекінської лікарні виписали 8 пацієнтів, а нові хворі не поступали. Останні 3 дні по всьому Китаю фіксують спад епідемії. Ми бачимо, що коронавірус реагує на лікування. За межами Китаю виявлено лише 1% випадків ураження. Це означає, що ми змогли ефективно стримати епідемію у наших кордонах. За межами Китаю цей лайнер – найбільший осередок коронавірусу. На Diamond Princess щодня фіксують нові випадки COVID-19. Кількість уражених вже зросла до 355 людей. Вже майже 2 тижні корабель перебуває на якорі поблизу Японії. Втім, для багатьох пасажирів ізоляція на борту закінчиться дуже скоро. Канада, Гонконг, США та Південна Корея оголосили про евакуацію своїх громадян. Вже у наступні кілька днів наш уряд планує забрати своїх громадян додому, за умов, що вони пройдуть тестування у японських медиків та мають бажання повернутися. Першими лайнер покинуть американці. За ними вже прислали літаки. Пасажири пакують валізи. Насправді трохи сумно повертатися додому, адже моя подруга із коронавірусом лежить у лікарні в Японії. Не хочеться її покидати тут одну. А ще ми дізналися, що іще 2 тижні будемо на карантині, коли прибудемо до США. Це дуже впливає на наші плани. Коронавірус вже розповсюдився на 30 країн світу. За межами Китаю зафіксовано 5 смертей з понад 500 випадків захворювання. Найважче COVID-19 переносять літні люди. Зокрема, у Європі першою жертвою захворювання став 80-річний чоловік. Цей чоловік був туристом з Китаю, з провінції, де розпочався спалах коронавірусу. Він був госпіталізований та ізольований. Але його стан стрімко погіршувався. Останні дні він перебував у реанімації. Загалом у Франції 6 людей інфікувалися COVID-19. Усі вони досі перебувають під наглядом медиків. А от у Британії 8 із 9 хворих на коронавірус вже виписали із лікарні. Усі вони повністю одужали і більше не становлять загрози для інших. Тим часом нових випадків ураження в країні немає. Утім, у Всесвітній організації охорони здоров'я попереджають – радіти надто рано. Епідемія знову може розгорітися у будь-який момент. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». На Донбасі сьогодні 5 обстрілів. Противник бив по українських позиціях із мінометів заборонених калібрів, а також із гранатометів та кулеметів. Та попри обстріли, на передову приїжджають волонтери, аби підтримати наших бійців. Всі подробиці в матеріалі. Він не перший раз до нас приїжджає, то у нас прямо в полк приїжджав нам, а це вже сюди приїхав. Так що ми його знаємо, доктора цього. Сучасний стоматологічний кабінет на колесах. Цю машину військові вже знають і чекають на неї з нетерпінням. Кажуть, коли турбує нестерпний зубний біль, тоді вже не до війни. Зуб болить один. Подивляться, може щось зроблять. А як болить? Розкажіть, опускайте голову, будь ласка, там. Присідайте. Просто болить, коли їм. Так? На холодне реагує? Угу. За кілька хвилин біля автомобіля збирається юрба бійців. Один одного підбадьорюють. Бо ж коли міни, кулі та снаряди свистять, до того вже звикли. А коли лунає ось цей звук, навіть досвідчені вояки ніяковіють.
страшно. Що? Страшно. Не хвилюйтеся, я вам болюся не буду. Якщо потрібно, ми зробимо анестезійку, у вас нічого турбувати не буде. Бач, який тобі доктор попався хороший. Не акай. А страшно? Ще би. Ось так уже п'ятий рік до українських захисників на Донбасі приїжджає мобільна стоматологія. Її організував ліванець за походженням та українець душею Салім Караме. У столиці він має мережу приватних стоматологічних клінік, але щонайменше тричі на рік він тут із бійцями. Як волонтер, що не забув про свій обов'язок. Ми лічили вчора около 80-85 солдатів. Ми були в різних машинах, так як вони передвіжні, ми були в різних точках. В трьох містах ми успіли побувати до позного вечора, до 10 вечора практично, вже позної ночі практично. Я ще успів упрашувати розрішення попасти на місце гибелі покійної медик Клавдії. Побувати на місці загибелі Клавдії Ситник Салім вирішив у свій день народження. Вшанував пам'ять військового медика, яка два тижні тому загинула на Луганщині. В цьому місці погибла відома медик Клава. Земля тобі пухом. Мені дуже би хотілося, ставила большую сложность попасть именно на это место, самое передовое, поставить святей на место ее гибели. Терпение ее родным и земля тебе пухом. Четвертий рік поспіль у свій день народження Салім тут поруч із бійцями. У різних місцях працюють дві мобільні бригади медиків. Його автомобілі укомплектовані. Устаткування не поступається кабінету європейського дантиста. Покупаємо всі німецькі, всі ліцензійні, хороші матеріали, анестетики. И после каждой поездки много что теряется, что ломается. Доктора, которые приезжают с нами, они на хороших условиях. И, конечно, водители, солярка и так далее. Поэтому от 5 до 8 тысяч долларов каждая поездка. А кожен виїзд – це до 300 пацієнтів. Усі бійці отримують персональну медичну карту і надалі матимуть змогу у Києві лікуватися у клініках Саліма Караме безкоштовно. З Донецької області Олег Єрмаков, Ігор Левенок, Вадим Ривун, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». В Івано-Франківську відбулася акція пам'яті українських воїнів, які загинули в боях за Дебальцевим. Згадати їх зібралися сотні прикарпатців. Як усе було, розкажуть мої колеги. Такого не було дня, щоб не бомблені були. Це таке не забувається. Минуло 5 років, а для бійця Василя Іванюка ніби все було вчора. Його бригада дислокувалася в опорному пункті Льоха і прийняла на себе перші запеклі бої за Дебальцеве. Багато побратимів загинули. Сам він дивом вижив. З Київської, з Вінницької області хлопці загинули. Бейломіш, Хасид. Це в боях. Це все в боях. Один як хотів підірвати танк, загинув. Ну, наш взвод загубили просто. Сказали, що там ніхто не вижив. До Артемовська добралися і там вже. Самостійно. Так. Бої за Дебальцеве стали однією із основних військових подій російсько-української війни. Епіцентр припав на січень-лютий 2015-го. Українські військові мужньо тримали оборону, але змушені були відступити. 110 загиблих, майже 300 поранених, десятки зниклих безвісті. Боєць Василь Федоришин згадує ті події, наче справжнє пекло. 13-й окремий гірсько-піхотний батальйон, в якому служив чоловік, знаходився на передовій біля села Нікішине. Весь удар бойовиків припав саме на них. Оборону бійці тримали 4 місяці. Кожен день був як останній, пригадує боєць. За ці всі місці саме було саме гірше, коли ми відступили в Рідкодуб, і наш один танок підірвався на міні і забирали танкістів. Ми не могли ні вивезти поранених, не могли вивезти. І дві колони до нас хотіли прорватися, у нас не було ні боєприпаси закінчились, і закінчились харчові припаси. У нас вже не було ні хліба, ні нічого. Виходить, що ми так якби в котлі, нам ні назад ходу немає, ні вперед. Згадати тих, хто загинув в Дебальцівському котлі, прийшли сотні прикарпатців. Бійці, волонтери небайдужі. Міцно стискає в руках портрет єдиного сина Ярослава Антонівна. Старший прапорщик Володимир Суслик загинув 12 лютого. Вчора йому мало б виповнитися 40. Після дев'ятигодинного бою танковий снаряд попав йому. Не можу забути, я близько живу коло цвинтарі, так за 100 метрів, і щодни на його могилку навів. Не можу забути.
Вшанування розпочали із богослужіння в церкві. Далі учасники пам'ятної акції пройшлися центральними вулицями міста до меморіального сквера. На чолі колони – бійці з портретами загиблих побратимів. В меморіальному сквері франківці провели скорботний молебень та згадали поіменно всіх загиблих у боях за Дебальцеве прикарпатських бійців. Суслик Володимир, Богородчанський район, нагороджений посмертно нагородою за мужність, вічна пам'ять. Ігор Денисів, Долинський район, нагороджений посмертно орденом за мужність, вічна пам'ять. А ще Андрій Прошак, Сергій Хіврич, Микола Буц. Всього п'ятеро. Після завершення урочистостей учасники пам'ятної акції попрямували в середмістя. Там, на центральній площі, волонтери розгорнули польову кухню і пригощали всіх кашею та наливали традиційні фронтові 100 грамів. Жанна Дучек, Зноя Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Енергоефективність – пріоритет цього року, заявив голова уряду Олексій Гончарук. 2020, за його словами, треба використати максимально, аби навести лад в інфраструктурі та розпочати масштабну програму термомодернізації. Проте Кабмін не може впоратися з основними макропоказниками, зауважують в опозиції. Мовляв, держбюджет 2019-го виявився провальним. Ну, що б вони не говорили, ми ж знаємо реалії. А ті люди, які інтересуються... А у нас достаточно в нашей фракции и в партии профессионалов. Мы владеем и знакомимся постоянно с экономическим и социальным мониторингом. Мы видим ситуацию в стране. Вот, допустим, вы говорите, какие экономические успехи? Ну, сумасшедшие, в кавычках. В прошлом году падение промышленного производства уже по итогам года, а не 11 месяцев, 1,8%. Рост сельскохозяйственного производства замедлился до 1,1%. Напоминаю, по итогам 2018 года этот рост составлял 8,1. То есть угробили сельскохозяйственное производство. План доходной части бюджета 2019 года не выполнен. А теперь про инвестиции. Президент тоже говорит, что надо инвестиции. И мы ждем инвестиций. И инвестиции будут. И в плане правительства, и в его крылатых высказываниях инвестиции придут. Куда? Какие? Почему? Зачем? Нагадаю, уряд невдовзі вперше звітуватиме перед парламентом. Кабмін представлятиме проміжні підсумки своєї роботи, а в опозиції вже дали свою оцінку. В опозиційній платформі «За життя» роботу Кабміну вважають незадовільною. На самом деле, с учетом того, какую программу действий мы видели на первом этапе, когда назначалось правительство, видно, что это было полкило макулатуры, без всяких конкретных цифр, какими-то просто яркими лозунгами, ничего не имеющего общего с действительностью. И мне кажется, что такой же и отчет будет. Будут очередные лозунги, какие-то призывы из серии «догоним и перегоним». Но реально анализа той катастрофы, которая произошла, ее не будет. А самое главное, они просто не понимают, что с этим делать. Поэтому наша позиция одна. Это правительство не способно справиться с экономическими проблемами. Оно должно уйти в отставку. На Івано-Франківщині оперативники СБУ ліквідували нарколабораторію з виготовлення амфетаміну. Облаштував її місцевий житель в гаражі на околиці міста Калуш. Продавали товар через дилерів гуртовими партіями. Під час обшуків, окрім наркотиків, правоохоронці вилучили кілька автоматів, пістолетів та лабораторне обладнання. Потужності виробництва забезпечували близько 40% чорного ринку психотропів у регіоні. Співробітники СБУ встановили місце знаходження нарколабораторії. Дістатися туди досить важко, вона фактично вже за межами майже міста. І там можна було виготовляти амфетамін непомітно ні для кого. Ми затримали організатора цієї нарколабораторії із 450, тобто майже півкілограмом амфетаміну. Тобто можна припустити, що такою була партія, яку він виготовляв та відправляв на продаж. Українські фермери просять підтримки. І селяни, і великі виробники кажуть, вирощувати тварини, продавати продукцію зараз нелегко. Чому і яка саме допомога їм потрібна, дізнавалися наші кореспонденти.
Любов Федорівна продає молоко і сир на місцевому ринку в Краснограді. Вони з чоловіком мають 3 корови. Жінка каже, праця нелегка, а годувати худобу нині дуже дорого. Закупили з самого літа, 1900 чи 10 на одне тільки сіно потратили. Ми купляємо висівки, купляємо, жом купляємо, макуху купляємо. Ну а що робити? Покупців вже на ринку не так вже й багато. Людей дуже багато, денег немає. Купили б, то всі так. Пів кілограма, бо грошей нема. А щоб виростити м'ясо на продаж, кажуть господині, треба спершу купити за 1500 порося, а потім рік його годувати. І буряки, і зерно, пшениця, і, ну, в общем, воно як смесь іде, там і пшениця, і кукуруза, і ячмінь, ну, все вмісті. Тобто це треба, щоб були поля, а так як якщо пая немає, то це тільки покупати. Ну і вирости його, потрати на нього тонну пшениці чи кукурузки, чи чого, і те на те воно й виходить. А на цьому сільгосппідприємстві корів вирощують у промислових масштабах. Для рогатих молочної голштинської породи тут навіть пологове відділення облаштували. Це всі тваринки, які готуються до отелення. За ними ми дуже дбайливо ставимося і доглядаємо, тому що це ті тварини, які в майбутньому принесуть нам молоко. Система догляду на 100% автоматизована. За тваринами доглядаємо дуже просто. Ми їм надаємо спокій і вільний доступ до корму, до води. Все інше – це автоматизована робота. Автоматично вбирається гній у тварин, автоматично наповнюються поїлки. Тут уже механізовано, завозимо корм. Тож кожна корова тут на добу дає по 36 літрів молока, яке йде на виробництво дитячого харчування. За рік зоотехніки планують наростити дійне стадо до 2000 голів. Тваринники для виживання і розвитку господарств дотацій у держави не просять. Кажуть, їм би допомогло повернення пільгового режиму ПДВ. Именно сельское хозяйство нужно поддерживать, заботиться о своей земле, о качестве земли, заботиться о своем фермере и поддерживать фермера, предоставлять государственные гарантии и поддержку государства для того, чтобы каждый фермер понимал, что он нужен стране, что ему нужно развиваться, что он может и хочет создавать рабочие места. Самое главное – это уравновесить интересы государства, хозяина или агрария, и людей. И тогда этот социальный треугольник будет работать. Заработные платы, налоги и рабочие места. Вот она, база экономического роста. А розвиток тваринництва для таких сільськогосподарських районів, як Красноградський, це передусім робота для людей, а значить розвиток для села. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», Харківська область. Уже 19 кандидатів зареєструвалися на позачергові вибори до парламенту у 179-му окрузі на Харківщині. Нагадаю, нардепі цього округу Олексій Кучер склав повноваження на початку грудня, після того, як його призначили головою Харківської обладміністрації. Однією з перших запропонувала свою кандидатуру харків'янка Юлія Світлична, однак ще до її реєстрації на окрузі почали застосовувати брудні політтехнології. Зокрема, серед кандидатів з'явився її клон. Подробиці матеріалів. Світлична проти Світличної. Після того, як Олексій Кучер склав повноваження нардепа, у 179-му окрузі на Харківщині оголосили дострокові вибори. Однією з перших свою кандидатуру запропонувала Юлія Світлична. Упродовж 3 років вона очолювала Харківську облдержадміністрацію. Фаховий управлінець, вона єдина після зміни влади пропрацювала на посаді 5 місяців. Як голова ОДА, Юлія Світлична стабільно посідала перші місця в рейтингу Кабміну за показниками макроекономічного розвитку регіону. Скористатися авторитетом колишнього очільника області вирішили опоненти. І з таким самим прізвищем кандидатом у нардепи зареєструвалася Яна Світлична. Незважаючи на те, що вона подала документи пізніше, її зареєстрували раніше за Юлію Світличну. Цю технологію, пастку для виборця з кандидатами-клонами, активно застосовували на попередніх виборах. Зокрема, проти нинішньої провладної політсили. На цьому сьогодні акцентував увагу у своєму дописі у Фейсбуці директор комітету виборців Олексій Кошель. Він нагадав, що чинна влада обіцяла боротися з брудними політтехнологіями. Комітет виборців непокоїть, що напередодні місцевих виборів 179-й округ можуть перетворити на черговий майданчик для відпрацювання політичних технологій. На кшталт 205-го Чернігівського округу чи виборів міського голови Мукачева у 2004-му. Справжні закарпатські млинці готували цими вихідними в Ужгороді. Там відбувся фестиваль налисників. Змагалися кулінари за золоту пательню. Скільки наготували, бачила Мар'яна Мартин.
Пригощайтесь, будь ласка. Цей млинець Лесь готував близько 5 хвилин. Начинив його солодким сиром, полуницею та карамельним сиропом. І це тільки один вид начинок, який пропонує кухар із Львівщини. Я взяв нутеллу і орео. Він ще теплий, дуже вкусно. Повидло, фрукти, горіхи, ікра, м'ясо, овочі. На фестивалі «Палачинти» в Ужгороді млинців на будь-який смак, колір та форму. Для приготування використовують і різні палачинтовки. Так на місцевому діалекті називають пательню для смаження млинців. Кулінари діляться рецептом тіста. Секрет хорошого тіста у правильній консистенції. Якщо от воно л'ється, то воно буде хороше, воно не буде прилипати і воно буде дуже смакувати. Головне – це хороші пропорції і трішечки любові. Фестиваль «Палачинти» проходить вже вп'яте. Учасників кілька десятків. Зокрема, це місцеві кулінари та гості із Львівщини. Змагаються і назвами страв. В Закарпатті є така проблема нелегального трафіку контрабанди. Ну, от, тому така тема. Такі блюда, наприклад, ну, наші млинці, вони всі мають якісь назви. Наприклад, «Зелений коридор», це в нас хабар зелений. Два найсмачніших млинці дівчата виклали на тарілку, винесли на сцену. Всередині кокосовий крем і шоколадні млинці. Учасники фестивалю змагалися за золоту палачинтовку. Завдання – приготувати найсмачніший млинець. В журі розповідають, що обрати переможців було складно, адже кожен млинець тут особливий. Дуже багато в цьому році новинок. Це, по-перше, новинка була в подачах, як подавалися страви, і в смаках. Золоту палачинтовку здобула Наталя. Вона нагодувала журі палачинтами з курячим м'ясом, грибним соусом та курячим бульйоном. Вона насправді дуже важка. Я бачила багато золотих палачинтовок, які вигравали. Але мені здається, моя сама солідна і сама класна. Цьогоріч на фестивалі приготували рекордну кількість млинців – майже 30 тисяч. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Безлімітну відпустку запровадила одна з компаній у Бельгії, аби підвищити рівень мотивації та задоволення співробітників. Як вплинуло на введення на роботу фірми і чим іще заохочують офісних працівників, розкаже Олена Абрамович. Професійне вигорання, нервові зриви та панічні атаки через надмірний обсяг роботи – це стандартний перелік проблем, з якими офісні працівники у Бельгії звертаються до психотерапевтів, беруть лікарняний, а потім роботодавцеві доводиться покривати усі ці витрати. Тут розуміють, дешевше запобігати таким проблемам, застосовуючи різні мотивації, аніж потім розгрібати наслідки. Так, у бельгійському офісі компанії, яка займається перекладами та супроводом переїзду бізнесу, вирішили запровадити додаткову відпустку. Замість гарантованих державою 20 днів, ще 2 тижні оплачуваних канікул. Я щиро сподіваюся, що люди більше не відчуватимуть виснаження чи вигорання, оскільки зможуть внутрішньо відчувати, коли їм знадобиться додатковий час на себе. Вони зможуть попросити відпустку, навіть якщо річна норма вже вичерпана. Новий графік відпусток компанія має сформувати у березні. І співробітники вже будують плани, як відкоригувати свої побажання. Подивимось, як це працюватиме на практиці, коли саме можна буде взяти додаткову відпустку, бо зрештою роботи у нас чимало. Але, гадаю, я вже не буду так ретельно рахувати, чи залишаються вільні дні на кінець року, і частіше ми братиму вихідні, коли хороша погода і довший день. Мої завдання та цілі доволі об'ємні і створюють чималий тиск. Тому я це бачу так. Мені потрібно досягти цих цілей дещо швидше, аби вивільнити час для додаткової відпустки. І водночас не створити собі надмірних навантажень. Аналогічну практику вже запровадили у чеському та словацькому офісах цієї компанії. І тепер хочуть розширити і на західні бюро. І хоч правило про додаткову відпустку лише починає працювати, привабливість компанії на ринку вже зросла. Перший наслідок – це те, що ми отримали багато нових заявок від претендентів на посади. Тому це вже дуже хороший ефект. Інший позитивний результат, якого я очікую, це вищий рівень обслуговування. Бо якщо люди ходитимуть на роботу радіснішими, вони не виливатимуть своє роздратування на клієнтів. За рівень щастя працівників бельгійські компанії борються і багатьма іншими шляхами. Наприклад, наповнюють безкоштовним пивом офісні холодильники щоп'ятниці. Дають не лише 13-ту зарплату перед новим роком, а
має 14 перед літніми канікулами. Можуть годувати і навіть, буває, дозволяють приводити на роботу домашніх улюбленців. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Європі у розпалі карнавальний сезон. Яскраві гуляння захопили Ніццу та Венецію. Що в тренді цього фестивального сезону, розкаже Ольга Жадецька. Хмари конфеті, різнокольорове світло, гігантські гротескні фігури та безліч учасників у фантастичних костюмах. У Ніцці вибухнув щорічний карнавал. Ми приїжджаємо щороку. Це так гарно, дуже-дуже гарно. Традиція влаштовувати костюмовані гуляння на французькій рів'єрі вже понад 150 років. Карнавал у Ніцці знаменитий своїми велетенськими фігурами. Зазвичай це карикатурні зображення відомих діячів. Цьогоріч уся слава дісталася знаменитим кутюр'є. Тема шоу – король моди. Над натовпом пропливають паперові скульптури Жана-Поля Готьє, Соні Рікель, Карла Лагерфельда. З-під незмінних окулярів суворо поглядає шеф-редакторка американського Vogue Анна Вінтур. А президента Еммануеля Макрона організатори перевдягли у костюм блазня. Усі фігури та реквізит так добре зроблені. Виглядає справді дуже класно. Вирує карнавал і у Венеції. Тут традиції святкування значно вишуканіші. Здається, цими днями усі мешканці перевдяглися у пишні шати епохи Відродження, і місто поринає в атмосферу пізнього середньовіччя. Кульмінація дійства – політ ангела над площею Святого Марка. Традиція сягає корінням у 16 століття, коли акробат пройшов по натягнутій линві і зіскочив на балкон венеційського дожа. Відтоді цей звичай відозмінився, і стати янголом карнавалу можуть навіть звичайні люди. Це щось неймовірне. Я відчула вітер, море і вогонь всередині. Це були три найщасливіші хвилини мого життя, бо я мріяла про таке змалечку. Венеційці дуже ревно ставляться до карнавальних традицій. Їх плекають і шанобливо передають із покоління в покоління. Саме тому глядачів вражають історична достовірність та дбайливо підібрані деталі костюмів і музичний супровід. Я виконую історичні танці періоду 1730-х. Це була звична річ у венеційських палацах під час карнавалів. Тоді дискотек не було, і люди цілу ніч танцювали під музику струнних квартетів. Я беру участь в історичних парадах уже 20 років, і я не пропустила жодного карнавалу у рідній Венеції. Для мене це данина любові до цього міста. Карнавали тимуть у Франції, Італії, Іспанії та Німеччині до 29 лютого, початку великого передвеликоднього посту. За цей час найбільші європейські святкування відвідають сотні тисяч гостей. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Як стати героєм у 5 років, який аксесуар став найпопулярнішим на лондонському тижні моди та за що пакистанського нареченого вигнали з власного весілля? Про це та інше далі в нашому огляді. Двоє людей загинули внаслідок шторму Денісу у Великій Британії. Їхні тіла знайшли на східному узбережжі Північного моря. Негода не вщухає в країні другий день поспіль. Через сильні зливи у Південному Вельсі оголосили найвищий рівень небезпеки. У місті Понтіпулу з берегів вийшла річка Таф. Через затоплення призупинено роботу залізниці, не працює паром. Для допомоги постраждалим залучили військових. Масштабне ДТП у Перу. У провалі з 15-метрової висоти зірвався пасажирський автобус. Загинули 8 людей, 30 травмувалися. Автобус перевозив еквадорських фанатів футбольного клубу «Барселона», які вирушили до Ліми, щоб відвідати матч улюбленої команди. Припускають, що водій автобуса перевищив швидкість та втратив контроль над транспортним засобом на різкому повороті. За двома зайцями. У Пакистані нареченого вигнали з власного весілля. На бенкет увірвалася жінка з дитиною і заявила, що чоловік уже має двох дружин. Таке у Пакистані не заборонено, лише якщо жінки не проти. Утім, обраниці пакистанського Казанови одна про одну і гадки не мали. Тож родичі молодої порвали на горе нареченому костюм і залякали так, що тому довелося ховатися на вулиці під припаркованим автобусом. Від розправи ловеласа врятували перехожі. Маленький герой. 5-річний Ной з міста Джорджія врятував захопленого вогнем будинку свою маленьку сестру. Прокинувся вночі від запаху диму і витяг дворічну дівчинку через єдиний вихід з кімнати, що лишився, відчинене вікно. Після повернувся в будинок за собакою, потім розбудив сусідів і вже разом із ними ще 6 членів родини. Деякі з них надихалися чадного газу, але всі лишилися живі. Місцева рятувальна служба вшанувала хлопця званням «почесний пожежник».
Гігієна у тренді. Медичні маски стали найпопулярнішим аксесуаром на відкритті тижня моди у Лондоні. А ще повсюди встановили автомати з антисептиком для рук. Через епідемію COVID-19 модна подія не така велелюдна, як зазвичай. Не приїхали чимало дизайнерів і гостей із Китаю, а деяким модельєрам заборонили перевозити через кордон речі, виготовлені вручну. Та от екоактивісти коронавірусу не злякалися. Перекрили дороги біля місця проведення показів. Вимагали скасувати захід. Запевняють, що модна індустрія шкодить екології. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.